Постачати ліки до аптек на непідконтрольній Україні території практично припинили. Мирні мешканці відчувають гострий дефіцит майже всіх видів медикаментів для дорослих та дітей. Найбільша потреба у серцево-судинних препаратах. На ті ліки, що можна знайти в аптеках, ціни зросли втричі. Докладніше кореспонденти Сабитій. Сергій об'їздив півміста у пошуках ліків. І в цій аптеці теж потрібних не знайшов. І багато лікарств пропало. Постала блокада. Активно шукає медикаменти і Альона. То ви знайшли лікарства, які ищете? Ні. Чому не знаєте? Ну, думаю, що ні українських поставок. За это. А и заменить ничем нельзя? Этот препарат не заменяется. Это жизненно необходимый препарат, он не заменяется. Мешканці міста нарікають на дефіцит життєво важливих препаратів, а також ліків, які продають лише за рецептом. Останнім часом на полицях донецьких аптек з'явилися седативні, протизапальні препарати, анальгетики та спазмолітики. Провізори пояснюють, звідки. Як з лікарства? Сьогодні, наприклад, дуже добре прийшов товар. А откуда, якщо не секрет? Ну, з Росії поступає, да, російські товари. Петро Іванович майже 50 років віддав медицині. Пенсіонер запевняє, ціни на медикаменти зросли щонайменше втричі. Три рази, це мінімум три рази. Ужас, а кардіомагніл брав 35 стоїв, потім 70, зараз 170, так ви почитайте, в скільки разів. У Раїси Васильівни діабет і хворе серце. У цій аптеці пенсіонерка сьогодні отримує препарати безкоштовно. Жінку кілька місяців підтримує штаб Ріната Ахметова за програмою «Адресна допомога». Вони мені життєво необхідні, життєво. Без них я не живу, без цих лікарств, розумієте? Рінату Леонідовичу дуже благодарна. І пусть йому повернеться у мільйон разів більше, ніж він дав людям. Від початку своєї роботи гуманітарний штаб надає допомогу онкохворим, діабетикам і тим, хто має інші тяжкі захворювання. Ми тільки з лікарні, інфаркт перенес, перед цим інсульт, дуже добре. Якщо б не Рінат Леонідович, скільки нам допомоги дає? Большое спасибо за все. Суттєву допомогу штаб надає людям серцево-судинними захворюваннями. Олександр отримує кардіопрепарати для матері. Вона інвалід другої групи. У неї був інсульт, і вона п'є ці таблетки щоденно до кінця життя вижити. Щоденно на гарячу лінію штабу Рината Ахметова поступає около сотні обращень від мирних жителів Донбасу з просьбою допомогти в ліченні. В тому числі це люди, страдаючі сердечно-сосудистими захворюваннями. Тому ежемесячно штабом Рината Ахметова оказується безплатна допомога в видачі кардіопрепаратів більше 500 мирним жителям Донбасу на суму 75 тисяч гривень. Половині жителів Донецької та Луганської областей, згідно з останніми даними гуманітарної карти потреб Донбасу, вкрай бракує ліків. Від часу своєї роботи адресну допомогу ліками отримали понад 7 тисяч людей. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Конопля, Сабиття, канал Україна.